бажає вам романтичного нового року. 100 шарів освіжаючого і захоплюючого смаку. М'яка свіжість від Тік-Так. Горло болить. Для горла є Ангілекс. Ангілекс чинить антибактеріальну дію, усуває біль та запалення. Ангілекс – спаситель горла. Автоматичний оптігриль від Дефаль всього за 5499 гривень. Рідні дивують вас увесь рік. Час вразити і їх. Купуй Samsung Galaxy A31 за суперціною та отримуй півроку зв'язку в подарунок. Ексклюзивно в магазинах Vodafone. Ready? Vodafone. Знижки на ювелірні прикраси до 50%. Ювелірний дім «Сова». You're just a gift to be true. I can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. Свята смачніші в улюбленій компанії. Головне, пам'ятай про головне, це Трамон Дарниця. Red Bull таки надає крила. Наскільки м'яким є туалетний папір Селпа з його тришаровою міцністю та ворсистим покриттям? Як воно чи слон? Прийдеш на корпоратив? Будуть тільки свої. Коли в тебе безліміт на всіх операторів, для тебе всі свої. Підключай акцію та дзвони безлімітно на всіх операторів у тарифах Супернет. Ready? Vodafone. Вірус атакує Арбівір. Арбівір – це противірусний засіб для профілактики та лікування грипу А і Б. Арбівір – ваш персональний антивірус. Кіндер – це подарунки нашим хорошим. Усім лисичкам, зайчикам, павучкам і чоловічкам. Усім, хто схожий на тата, на маму, на дідуся, чи навіть ні на кого не схожий. Нашим, вашим, найріднішим дітям. Новий рік приходить з Кіндер. Тусити вдома – це новий тренд? Стань за пультом, танцюй під біти або просто грай з бро. Головне – ідеальний рецепт домашньої тусовки. Відчуй цінність життя з Жардін. Тік-ток? Це взагалі для дітей. Та ви взагалі деградуєте з цим дебільним тік-током. Окей. А як тут все працює? Кумедні. Муланда. Емоційні. Креативні. Стара гітара, драний носок. Так я собираю лайки на TikTok. Топ TikTok. Щосереди о 19:00 на М1. Змінився зовні. Всередині той самий. Легендарний. Золотий вік тобі личить, моє кохання. З Новим роком. Забич буремний рік Батюка дарувашками на свята. Цитрус. Відрізнятись дозволено. Справжнє Лего – це незабутній подарунок. Тільки тепер з нагоди свят за нижчою святковою ціною. Зустрічай Різдво з вікнами Стеко. Вікна Стеко. Найкращі для тебе. Санта відпочиває. В Ельдорадо гарантовані бонуси на подарунки. Незвично новорічно. Ельдорадо.